Більше 100 людей прийшли сьогодні попрощатися з військовослужбовцем Михайлом Колесніком біля його будинку в Хортицькому районі Запоріжжя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Михайло Колеснік пішов захищати країну на початку повномасштабного вторгнення, каже його побратим Олександр Волков. Воював на Київському, Запорізькому та Донецькому напрямках. Був оператором протитанкових ракетних комплексів. Ми з Мішою прийшли разом на війну в феврале 22-го року. Міша – це потеря для нашого движення, нашої бригади 3-ї штурмової. Ну, він був опитен, смел, був відважним командиром. Михайло був чуйним і завжди підтримував побратимів, навіть коли йому самому було тяжко. Так про свого товариша згадує військовослужбовець Дмитро Жеребков. Знав Мішу з початку літа, обучав всьому, чому знав, передавав свій опит бойовий. В основному він рвався к снайпер. Любив це діло, йому це подобалось, він завжди просив наказати, щоб дали його ігрушку. Бойовий медик на позивний Кобзар каже, познайомився з Михайлом в 2022-му, коли той звернувся до нього за медичною допомогою. У нього була контузія, його треба було прокапати, і так ми познайомилися. У Міша знав ще й до початку повномасштабної війни, я певний цьому, що війна буде. І що у нас є ідеологічний ворог, з котрим ми маємо боротися. У нього був позивний? Так, ведмідь. Він був великий, такий пухнастий, дуже добрий. І міцний, та сильний. Михайло Колеснік загинув у бою під Бахмутом 12 серпня, каже його побратим Олександр Волков. Пряме попадання танка в бліндаж. Ну, зразу пропала зв'язь, підняли дрон, посмотрели, потім відправили групу. І все було зрозуміло. Він був патріотом до останнього подиху. Він загинув як воїн, він був людиною честі, він за всі свої слова він завжди відповідав. Він нагороджений від 3-ї штурмової бригади, від президента України, в нього є нагорода. Але саме головна його нагорода – це честь. Це пам'ять, яка залишиться в наших серцях, в серцях рідних, в моєму серці та в серцях його побратимів. Поховали Михайла Колесніка на цвинтарі Святого Миколая. У нього залишилися мати, батько та кохана, сказала Анна Омельчук. Дар'я Пасічник, Андрій Варюнов, Суспільне новини, Запоріжжя.